Галерея мистецтва для собак вітає перших відвідувачів. Заклад відкрили в торговельному центрі. Поважні гості – хвостаті і чотирилапі. Саме для них ця виставка. І саме вони зображені на картинах. Це роботи американської художниці Мішель Кек. На малюнках – різні породи собак, їхні емоції і настрій. Частина картин розташовані так, щоб звірі могли гарно їх роздивитися. Це чудовий досвід для моїх псів. Виставка яскрава, барвиста, 3D-скульптури. На полотнах зображені емоції собак, що відображають унікальні особистості різних порід. Це чудове місце, щоб зробити прекрасні фото. Серед експонатів виставки не лише картини, а й скульптури собак у повен зріст. Такі ж яскраві і мальовничі, як і полотна. Біля них спеціальний постамент – місце для фотографій на згадку відвідувачам. Кому ж не цікаве сучасне мистецтво, може розважитися у зоні атракціонів. Господарям ця виставка приносить не менше радості, аніж улюбленцям. Наша Піпі ще досить юна. Її нюх чутливіший, аніж зір. Ми взяли її на виставку подивитися картини, але, думаю, ми більше розважаємося, ніж серйозно сприймаємо їх. Ми з моїм собакою маємо новий досвід – разом відвідати цю виставку. Раніше такого не робили. Було б чудово, якби можна було брати псів не лише на прогулянки в парк, але й де-інде. Як от, наприклад, у торговельні центри, на такі виставки. Це гарна нагода для них навчитися, як поводитися серед людей і собі подібних. Густота населення Гонконгу – одна з найбільших у світі. А місць, які можна відвідати разом зі своїм собакою, украй мало. Тож виставка для хвостатих швидко набуває популярності. Нонна Стефанова, 5 канал.